Протягом доби російська армія обстріляла відкриті території Очаківської громади та один з населених пунктів Куцурубської громади. В Миколаєві писали диктант до Дня Конституції України. В одній з громад Миколаївщини за сприяння організації «Юнайтед-24» відновили мостову переправу через зрошувальний канал. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, російська армія протягом доби 27 червня об 11.42 та 12.28 обстрілювала Очаківську громаду. Через це на відкритій території поза межами населеного пункту загорілася суха трава. Там вогонь загасили підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Поранених внаслідок цієї атаки немає. О 12.35 армія Російської Федерації обстріляла один з населених пунктів Куцурубської громади, внаслідок чого пошкоджені господарські будівлі приватного домоволодіння. Поранених немає. Нарешті територію області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. 70 миколаївців взяли участь у написанні диктанту у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Також була можливість долучитися до написання онлайн, розповіла кореспондентам Суспільного директорка бібліотеки Інга Хоржевська. Загалом для оцінки надійшло понад 550 робіт. Таким чином відзначили сьогоднішнє свято – День Конституції України. Для диктанту обрали твір Дмитра Кременя «Музи бранного поля». Його читав заслужений артист України Максим Руденко. Одні племена йшли завойовувати інші племена, і цей страшний рух людських мас, переселення одних народів і знищення інших породили крилату фразу про мовчання мус і поневажання грацій. Сьогодні свято, День Конституції, і я вважаю, що кожен громадянин свідомий повинен якось відзначити це наше свято. В Конституції записано, що мова, державна мова – це українська мова, і ми повинні її розвивати, знати, плекати, особливо на нашому півдні. Я вважаю, що потрібно підтримувати і відзначати такі свята, а тим більше розвивати, напевно, українську мову в Миколаєві, я так думаю. Ну, я сама з Західної України, і для мене трошки незвично, що в Миколаєві говорять всі по-російськи. Це дуже важливо. А зараз особливо. Це так з'єднує. Я вважаю, що дуже з'єднує. Мова однозначно для нас всіх є важливою складовою, особливо у часи агресії Росії проти України. Оцінюватиме роботи учасників, які бажають дізнатися, наскільки успішно написали диктант, журі. Його очолила директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Хрушевська. За її словами, ініціативу з проведення диктанту учасники сприйняли з радістю. Ідея народилася, може, місяці півтори тому, і один з авторів цієї ідеї, з авторів цього проєкту Юрій Любаров, начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради. Добре відреагували миколаївці, і у нас були випадки, коли люди телефонували ось буквально вчора і казали, ми б хотіли, нас ще троє, ми б хотіли прийти і взяти участь. Ми намагалися прийняти всіх. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Жителька Галицинівської громади Надія каже, радіє новозбудованому мосту. З березня минулого року жінка не мала змоги поїхати до рідних. Раніше от мосту довгий час не було. Як переїжджали? А не як, люди в селі не жили ж. Ніхто не їздив сюди. Тут обстріли нас були. Ми то виїхали. Тепер можна їхати до рідні. Ми не бачилися більше півтора року. А якісь інші шляхи, дороги були, можливо? Степом, ми ж не знаємо, чи то можна їздити. Новий міст через канал річки Інгулець дозволить волонтерам доставляти гуманітарну допомогу між селами, говорить староста сіл Галицинівської громади Сергій Алдобаєв. У нас недалеко за 3 кілометри була лінія фронту. Доставка хліба, продуктів, і так само води. Також важливо це для аграріїв цей міст, тому що зараз починають засівати помаленьку поля, і це міст якраз з'єднує тут нашу громаду. У березні минулого року російські військові зруйнували міст, що об'єднував села Галицинівської громади. Канал річки Інгулець був перешкодою для аграріїв, говорить Віктор, місцевий фермер. Хіба все время біжать, чи дорогу купав, проїхати
тяжко. А так, зараз буде і мост гарний зробили. Для виконання цих всіх робіт, які нам потрібні, обов'язковий міст. Бо канал теж є перешкода, яку не можна перегнати. Канал це дренажний, зараз води обмаль. Раніше це все було заповнено водою. Зараз не заповнений водою, але перешкода добра, бо канал глибокий. Нова переправа довжиною 18 метрів. Вона витримує навантаження до 120 тонн, говорить Віталій Кім. Це сполучення для громади та для людей. Тобто для кожного мешканця села його міст найважливіший. Всім все одно, що відбувається десь далі. Тому важливо те, що зараз за допомогою наших військових, за допомогою United платформи, це 10-те місце, ще є мости, які відбудовували Укравтодор. І це відбувається скрізь, де вони були зруйновані. За півтора місяці бійці Державної служби транспорту збудували міст, говорить генерал-майор Богдан Бондар. Скільки часу зайняло будівництво цього моста? Я думаю, десь півтора місяця від початку і до кінця. Трошки нам мішали погодні умови. Знову ж таки, коли була підірвана гребля, там були певні причини, і ми трошки його розтягнули по часу. Гроші на будівництво виділив донор «Юнайтед-24», розповів Віталій Кім. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. 89-річна Марія 10 днів тому повернулася до свого будинку у Степовій долині. Я жила у Октябрському у дочки 3 місяці. Син больний. Однокомнатна квартира, і не було. Я 3 місяці спала на кроваті, а дочка на землі. А тепер тоді я пішла до сина і весь час була в сина. А тепер, не знаю, може, дім 10. Приїхала я додому, я хочу. І нема кому мені хату справити. Ось яма впала, снаряд впав. Будинок Марії пошкодив російський снаряд. Жінка самостійно позакладала вікна шифером, аби не було протягу. А там одвалюється, там одвалюється. Так я спала, коли солдати кажуть, що спіть туди, бо оттуда стріляють, бо там наша границя, оце Миколаївська область, а за лісосмугою там вже Херсонська область. Проїдете, всі хати розвалять. Є такі, що і до дна нема нічого. Є такі, що тільки стіни стоять. Ну, що якби мені були зразу справили оту стінку, нема кому. Я прошу, кажу, коли ви мені вставите, я хочу. Нічого не хочу, тільки хочу вмерти в своїй хаті. Волонтери привозять Марії воду та продукти. Світло зробили нещодавно, говорить жінка. Син мені таганок купив і балон. Балон то був у мене. О, то я собі якийсь суп варю. Нічого нема. То світло таки зробили. А як зробили, та вже стінка рвалиться. А водичка, в мене є колодязь, в мене були курі, в мене були качки. І вони без води потопилися там, чи постріляли їх, чи що. У колодязі вода погана. То мені ось час прибув, привезли пакунки. Ось пакунок мій, а там синім. І по баклажці води. То мені син воду привозить. Зруйнована і літня кухня Марії. Літня моя. Літня, там воно газ був. Воно. Тут геть все розвалено, так? Да? Та розвалюємо, все розвалюємо. Ось. Кожний день стою і роблю, виношу. Тут було завалене отаку. То я воно повигрібала сапою. Ну і що? Сарай розбитий. У Степовій долині вціліло 4 будинки, говорить староста селища Сергій Алдобаєв. У Степовій долині на сьогоднішній день 12 чоловік проживає. Дуже тяжкі умови там, да, якщо так розумієте, то 4 будинки тільки на даний момент у нас тільки
цілих, ну, тих, яких можна проживати. З 24 лютого до 11 листопада минулого року російські військові щоденно обстрілювали степову долину з Херсонської області, що в декількох кілометрах від селища, розповів Сергій Алдобаєв. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Світлана проводить заняття з дзюдо для дітей різних вікових груп. Тренує більше 20 років. Каже, через те, що в липні 2022-го росіяни обстріляли базу фізкультурно-спортивного комплексу «Динамо», зранку вона тренер, по обіді – штукатур. Це був наш малий зал, де тренувалися молодші групи. Тут, щоб ви розуміли, цієї стінки не було взагалі штукатурки до кирпича. Тут все дуже багато оббивалося. Делаем все своими силами, с родителями. Сейчас уже перешли по белке, по краске. Еще пол, ну, делать. Еще тоже много работы. Но этот момент мы можем закрыть своими силами. А большой зал нет. Крім Світлани, працюють і інші тренери. Задіяні вони і на будівельних роботах. Оцю нашу сторожку розкорочила. От якщо, може, видно, там тільки трохи осталось оце облицовка. А це от, оце ми самі робили повністю, перебирали кирпич, от самі оце вложили, от поли робили. Зараз вже окна, ну окна не ми ставили, окна приїжджали люди, робили. 150 листів, це нових ми положили, а то, що подробило, ми перекладали, дири залатали. Перший заступник голови фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Валерій Барський каже, за шифером та ОСБ по допомогу зверталися до Миколаївської обласної військової адміністрації. Допомогу надавав і гуманітарний штаб ОВА. Получаємо підтримку з обласного бюджету, але ж всі робітники, текущі ремонти ми робимо за свій счет. Ми порахували, прокуратуру подавали ці дані, на 6 мільйонів, за 6,5 мільйонів це тільки руйнувань. І так як ми вже не змогли функціонувати після того, як прилетіло недоотриманого прибутку, у нас на 1,5 мільйона гривень. На базі «Динамо», що перебуває в приватній власності товариства, культивується дзюдо, самбо, гребля, сумо, бокс, аеробіка та футбол. Поновити свою роботу змогли в березні 2023-го. Першочергово я хотів би, ну, відновити цей зал і асфальтне покриття, яке у нас асфальтне покриття і теплопостачання на базу. Дуже запрошую місцеві власті допомогти нам в відновленні наших спортивних споруд, що дасть змогу нашим миколаївцям повернутися в спортивне, нормальне громадське життя. До повномасштабної війни в школі займалися орієнтовно 500 дітей. Нині їх приблизно 250. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.